голова та його заступники публічно надали відповіді на запити і звернення депутатів Смілянської міської ради, які вони озвучували на попередніх сесійних засіданнях. Дякую, Валентина Миколаївна піднімала питання про оприлюднення на сайті проєкту порядку денного. Виконано. Все оприлюднюється так, як да. Наступне питання про вжиття заходів щодо запобігання спалення сміття. Дубовський Богдан. Згідно розпорядження міського голови 30.08.2021 року працівникам відділу благоустрою змінено графік роботи, щоб вони працювали в вечірні часи. З того моменту проводяться профілактичні рейди по мікрорайонам у нас, де приватний сектор. На сайті Смілянської міської ради в мережах Фейсбук та на телебаченні були відповідні промо-ролики стосовно спалювання, наслідків за спалювання. Крім того, під час проведення рейдів з мешканцями проводяться профілактичні роботи з цього питання та складаються адміністративні протоколи про порушення. Якщо цікаво, у нас є всі відеоматеріали практично всіх роз'яснень та складання протоколів управління ЖКХ. Хто хоче ознайомитись, можемо надати матеріали, як люди реагують на роз'яснювальну роботу, зокрема. Я вам скажу, це, м'яко кажучи, негативно, що їм розказують, і що так неможливо робити, що є відповідні варіанти, як це можна робити, коли вивозити і все інше. Епітети там такі. А санкції якісь були застосовані до колишніх? Три протоколи ми склали конкретно на осіб, які надали документи, і будемо розглядати на адмінкомісії ці питання. Наступне питання про відновлення пішоходного переходу по вулиці Рутоні. Ми звернулися до Національної поліції стосовно цього питання, отримали відповідь за умови дотримання ДПМ пункт 6.4.3. Можливо відновити там пішохідний перехід, це перехрестя Героїв Небесної Сотні Ротондівська. Я вам кажу, якщо у нас погода буде дозволяти, ми це виконаємо. Скоріше за все, ми ці всі пункти ДБН ми не виконаємо, тому що там необхідне облаштування і пішохідних зон для переходу. Якщо встигнемо, це виконаємо, але маловірогідно, що це буде цього року. Наступне питання, яке піднімав Ткаченко Олександр Анатолійович, про аварійну опору біля дитячого навчального закладу номер 23. Там не одна, там дві аварійні опори, які знаходяться на території самого дитячого садочку. В план графік роботи по відновленню освітлення ми включили. Питання також Олександр Анатолійович піднімав на позачерговій сесії про інформування щодо пандусу біля готелю «Сміла» з елементами металобрухту. Шановні депутати, на цю тему було проведено два засідання комітету доступності, є відповідні протоколи, можемо ознайомити. Перше засідання було таке ознайомче, на друге засідання були запрошені усі співвласники даного комплексу, оскільки відповідно до законодавства вони в першу чергу несуть відповідальність за відсутність безперешкодного доступу до даних закладів. Скажімо так, було присутніх на засідання, з'явилося власник готелю і директор комунального підприємства «Готель Сміла». Два співвласники не з'явилися. Скажімо так, всі були попереджені в письмовому вигляді, що вони, на предмет того, що вони зобов'язані облаштувати даний захід. Скажімо так, з роз'ясненнями до законодавства, що якщо це не буде зроблено, то в подальшому комітет доступності буде вимушений звертатись в вищі інстанції. На жаль, скажімо, служба Держархбудконтролю, яка могла б вплинути безпосередньо на будь-якого власника нерухомості, вона на сьогоднішній день перебуває в процесі реорганізації, коли вона зафункціонує, ми не знаємо точно. Але ще є служба, яка контролює безпосередньо діяльність аптек, і, скажімо, власник аптеки був попереджений про те, що ми будемо в подальшому апелювати до даної служби. Але, скажімо так, власник готелю, вірніше, директор готелю і власник ресторану, вони не проти долучитися в будівництво цього пандусу. Було протокольно рекомендовано комунальному підприємству «Архбюро» взяти участь в проєктуванні даного об'єкту. Наскільки мені відомо, робота вже ведеться на цей предмет. Тобто, робота ведеться, але їм даний термін, щоб вони його усунули добровільно, скажімо так. І коли термін спливає? Я думаю, ми тоді ще проведемо одне засідання, вже таке контрольне, остаточне, і вас обов'язково запросимо, можливо, там в кінці цього тижня чи на початку наступного, і вже будемо говорити про якісь більш предметні терміни. Крім того, у нас піднімалося питання з
сесії. Здається, депутат вже пропонував щодо роботи цілодобової АТ. Працює у приміщенні, розташована у приміщенні Смілянської міської лікарні, працює цілодобово на даний момент, але в неї 31 серпня спалив термін договору оренди і відділ комунального майна провів торги на визначення нового учасника, хто хоче розмістити свій там бізнес. Було 4 учасника. На сьогоднішній день ця аптека, яка розташована зараз, сплачує 9 тисяч гривень оренди в місяць. Буде сплачувати новий господар аптеки 55 тисяч гривень. Торги вийшли. Були 4 учасники. От сидить Сергій Анатолійович. Тому така от ситуація. І прописано в умовах договору, щоб аптека працювала цілодобово.